Всіх змаганнях оцінюються два фактори. Це перше – виготовлення повітряних зміїв. Вони повинні бути виготовлені власноруч. Не допускається до змагань змій, які куплені в магазині або десь там на фабриці якісь зроблені. Тому це, будемо казати, підсумкова робота дітей за цілий рік, як вони працювали, що вони зробили. І другий етап оцінювання – це польот повітряного змія. Тобто він повинен літати, як то кажуть, як пташка. Підсумкове заняття проводиться для дітей, щоб показати, хто на що здатний.